Неважливо, де ми, в Україні чи поза її межами, але ми зібралися разом. Не до коханої дівчини звернені. 25 жовтня у класній кімнаті Прилуцького ліцею номер 5 – тиша. Чутно лише голос військовослужбовця і письменника Павла Вишебаби, який в цьому році зачитує всеукраїнський радіодиктант Національної єдності. Старанно виводять літери на папері 30 майбутніх випускників. Диктант Національної єдності не має на меті перевірки грамотності українців чи конкретної особи, а задуманий як своєрідний флешмоб. Акція єднання навколо рідної мови. Тисячі українців, які поважають Україну, люблять українське слово, шанують українську мову, долучаються до цієї події по всьому світу, таким чином єднаючись в одну національну спільноту. Акцію на підтримку української мови започаткували ще у 2000 році. Оксана Романченко зазначає, такі патріотичні заходи в час війни особливо необхідні, оскільки українська мова є тією червоною ниткою, яка об'єднує нашу дружню націю. До написання цьогоріч українцям підготували творчість Оксани Забужко, а саме твір «Магія голосу». І вже сьогодні об 11 ранку парти класів ліцею номер 5 були зайняті учнями. Рішучі та сповнені ентузіазму юні патріоти беруться за знаряддя праці. Ручки починають писати перші слова. Сьогодні пишу вперше диктант Національної єдності. Приємно знати, що мільйони українців зібралися разом, щоб в цю мить насолодитися красою нашого рідного українського слова. 11-класниця Василіса зазначає, у такий спосіб хоче перевірити свої знання української мови, адже вже готується до національного мультипредметного тесту. Допомагає у цьому Оксана Романченко, вчителька української мови та літератури. Виховати в дітей грамотність, навчити їх грамотності за короткий проміжок часу просто неможливо. Це 11-класники, тому вони вже сформовані, як на мене, компетентні мовці. То на уроках мови ми лише повторили складні випадки написання слів та найважливіші правила з пунктуації. Я знала, що авторка диктанту Оксана Забужко. Знаю її манеру письма, складна, але, щоправда, зачаровує її художнє слово. Диктант був складний. Навіть для мене. Я дуже хвилювалася за своїх дітей, думаю, чи поставлять вони там тире чи двокрапку, чи вони помітили там пряму мову, чи побачили власну назву. Я хвилююся, чесно. Я горда за своїх дітей, я знаю, що вони люблять українську мову, я знаю, що вони її вивчають, але буду сподіватися, що результати будуть гарні. Протягом тижня учні готувалися до такої важливої місії. Серед найкращих учениць класу – Юлія Оніщенко. У своїх знаннях дівчина впевнена. Саме тому сподівається на гарні результати. Емоції перед написанням диктанту були неординарні, тому що від неочікування, що буде в цьому диктанті, я трішки хвилювалася, але взагалом я вже маю досвід написання диктантів, тому я була розслабленою. Творчість Оксани Забужко для ліцеїстки нова. Тепер Юлія пізнала глибину та складність думок авторки. Цей диктант був змістовний та мені дуже сподобався його склад, тому що я через ці слова відчула її духовний світ та в першу чергу її любов до українського народу. Учениця каже, твір складний для написання, але, незважаючи на це, вона впоралась із завданням. Проте надсилати диктант для перевірки на сайт Українського радіо дівчина не осмілилась. Та вже 28 жовтня текст буде оприлюднено. Тоді українці зможуть самостійно перевірити свої результати.